Ми дуже активно працюємо в проєкті нової української школи. Маємо два пілотні класи, які пілотують цей проєкт на рівні всієї держави. І наші діти, які навчаються вже в першому і в другому класах, так як це впроваджується в державі. Переконуємо, що діти сьогодні, які зовсім по-іншому сприймають світ, які зовсім по-іншому реагують на інформацію, які зовсім по-іншому відчувають все, вони потребують іншого навчання. Тобто вчитель для того, щоб працювати в новій українській школі, повинен перевчитись, пройти навчання спеціальне, підготувати себе внутрішньо і сприймати дітей нових от так, як вони, якими вони є. І тоді треба приділити увагу кожній дитині, навчити її тому, чому саме вона потребує, і дати можливість розвиватись саме її здібностям.